Більш як сотню підопічних обласного геріатричного пансіонати імунізували від коронавірусу американською вакциною Pfizer. Днем раніше медики щепили ще 106 мешканців і працівників закладу. Як проходила вакцинація, дивіться далі в сюжеті. Може на місці укола покраснення, уплотнення бути. Може бути боль у мишцях. Не пугайтесь. Так, медсестра підбадьорює 25-річну Оксану Козодуб і пояснює їй дію вакцини Pfizer. Дівчина тільки-но отримала свою дозу імунітету проти COVID-19. Каже, почувається добре і уколу не боялася. Для того, щоб не боліти, захистити себе, свій імунітет. А во-вторых, для того, щоб поїхати в санаторій, була можливість кудись виїхати. Вакцина Pfizer, яку Дніпропетровщина отримала 18 квітня, цільова. Нею щепитимуть лише підопічних, а також працівників інтернатів, зокрема для людей похилого віку. Для цього в регіоні створили 4 спеціальні мобільні бригади – у Дніпрі, Кам'янському, Томаківці та Кривому Розі. Перший тиждень ми отримали 1170 доз, а взагалі отримуємо 11600 доз. Тобто це цифра 5,5 тисяч людей, біля 6 тисяч людей ми вакцинуємо в нашій Дніпропетровській області. Це вже другий день щеплення у геріатричному пансіонаті. У перший вакцинували 106 підопічних. Вакцинують по 10 людей, щоб не було скупчення. Попередній огляд лікарями та вимірювання температури обов'язкові. Медики кажуть, одного флакону вистачає, щоб імунізувати 6 людей. Ця вакцина дуже складна в перевозці. В холодильнику вона храниться в морозилці 79-80 градусів. Ми отримуємо її вже розмороженою. Тут я її розвожу, встановлюю в контейнер, в якому знаходяться холодові елементи. Ось ця вакцина, яка розведена, я можу працювати в течение 5 часов. Після ін'єкції на руку кожному наліпку з точним часом, аби після вакцинації пройшло півгодини під наглядом медпрацівника. Через 20 днів усі отримають другу дозу Pfizer. Як і всі люди, з самого дитинства все, що можна було, все проходило. Я про нього просто вже наслышан, в інтернеті смотрел, і по телевізору. Доволі неплохое лекарство, говорять. Через пандемію, каже директор пансіонату, люди вже рік живуть у закритому режимі і можуть отримувати лише передачі від родичів. Тож сподіваються, що вакцинація дозволить людям почуватися більш захищеними. Ця категорія людей сама вразлива. Їм теж хочеться, щоб їх могли відвідати родичі, яких вони давно не бачили. За другий день вакцинації Pfizer-ом імунізували понад сотню підопічних та працівників геріатричного пансіонату. Всього щепити у обласному геріатричному пансіонаті планують більше половини підопічних, іншій же половині вакцинація протипоказана за станом здоров'я. Тих же, хто не може самостійно дійти до пунктів вакцинації, медики імунізуватимуть прямо у палатах. Руслана Козиряцька, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».